кілька днів поспіль я намагалась написати до твоїх віршів музику, щоб вони разом стали піснею і ніколи не розлучались. Вночі катувала бас-гітару, комп'ютерний софт, поневірялася, зловживала палінням. Найскладніше було обрати один з твоїх текстів. Сам розумієш, поезія завжди викликає в мене занадто сильні почуття. Ти пишеш про Крим, про війну, наше море і давньогрецьку міфологію. Я грузно в провині, бо поступово забуваю і дім, і море, і навіть героїв, про яких ніколи не знала достатньо.